Вже 12 випадків переохолодження зафіксовано з початку листопада на Закарпатті. З них 3 в Ужгороді, 2 у Виноградові і по одному в Іршаві, Воловці, Рахівському, Тячівському, Берегівському та Мукачівському районах. Переохолодження рідко проходить безслідно для здоров'я людини, кажуть лікарі. Спершу йде охолодження організму, а потім можливе і замерзання, і, на жаль, можливі і зміни такі, котрі можуть приводити до дуже таких серйозних і поганих наслідків. Найперше, що то є профілактика охолодження, то якщо є можливість, щоб не попадати довго у холодний період, у холодну пору, то є добре одіватися та слідкувати за собою, то треба, щоб одяг старався, щоб він не намокав, бо при мінусових температурах потім значно гірше стає. Спочатку в постраждалого з'являються лихоманка, слабкість, тома й сонливість. Починається дрібне тремтіння м'язів. Так розвивається загальне переохолодження. Лікарі наголошують, важливо не допускати виникнення як загального переохолодження, так і місцевого обмороження. Якщо дивитися на ці ділянки, котрі думати, що обморожені, то по зовнішньому виду вони будуть значно блідіші, можуть бути такі трошки синюшним відтінком, вони будуть холодні на дотик. І далі наступає загальна гіпотермія, тобто загальне зниження температури. Вона буває в залежності від таких ступенів охолодження, замерзання. Може бути температура знижена до дуже низьких цифр. На тлі переохолодження можуть розвиватися найрізноманітніші патології, починаючи від звичайної застуди і закінчуючи серйозними обмороженнями з подальшою ампутацією. Ту людину або ту дитину треба понести в тепле приміщення і зняти одежу, мокру одежу зняти. Друге, що потрібно знати, що чим менше рухатися такій людині, котра вже котра потерпіла від охолодження, чим менше рухів, тим краще, тим більше енергії зберігається для організму. Перша допомога при переохолодженні – зігрітися в теплому приміщенні. Ні в якому разі не можна зігрівати уражені тканини тіла гарячою водою або біля гарячих батарей. Це може призвести до значного поглиблення ураження. Ділянки, котрі обморожені, вони втрачають чутливість, тобто людина може не відчувати, що їй болить там в тих місцях, так? І тому теж це один із критерій того, що можуть бути ці обмороження тих ділянок тіла. Мукачівці ж кажуть, краще проводити профілактику переохолодження, ніж потім боротися з наслідками. Переохолодження – то в будь-якому випадку то захворювання, як би там не було. Захворювання – то лікарня. Одягати тепліше, носочки тепленькі, ну що я там, зимові підштаніки на хлопчиків, на дівчаток, там колготки теплі, в будь-якому випадку. Тепленько одягати, шкарпетки тепленькі, взуття, щоб було, і чайок, і бульончик, щоб був теплий. Щоб попередити розвиток переохолоджень, лікарі рекомендують зміцнювати імунітет. Для цього слід звернути увагу на правильне харчування, заняття спортом та загартовування.